Сьогодні ми зустріли останній місяць зими, тому хочемо запропонувати вам актуальну добірку одягу для лютого 2017. Найголовніше, що повинно бути у кожної модниці, на думку нью-йоркських дизайнерів, це довге модне пальто зі штучним різнокольоровим хутром. Така модна деталь дуже актуальна і бюджетна. До того ж, це унікальна можливість і виглядати стильно, і не витрачати на це шалені суми. Шуби, вони також актуальні, при цьому і тут штучні хутра в моді. Тому не шкодуйте гроші, а купуйте для себе коханої відразу кілька моделей. Чим же доповнити модне пальто? Пропонуємо шарфи і снуди. Зверніть увагу на те, що шарфи потрібно купувати об'ємні, а якщо ваш вибір припав на довгий шарф, то носити його потрібно так, щоб один кінець вільно звисав спереду, а інший – ззаду. Ще один елемент ідеального зимового образу – оксамитові речі. І незважаючи на те, що вироби з оксамиту асоціюються в першу чергу з вечірнім виходом у світ, оксамитовий піджак нейтрального кольору можна сміливо носити взимку на роботу, поєднуючи з шовковою блузкою і класичними джинсами або прямими брюками. Поєднання непоєднуваного стало дуже популярним. Наприклад, стильно поєднувати легку сукню і яскраве пальто. Цікаво виглядають укорочені брюки разом з барвистими светрами. Щодо суконь, актуальними для цієї зими є великі принти та аплікації, яскраві малюнки, жорсткий ремінь, шкіряні плаття з люверсами, оксамит, велюр, волани. Тому ж знову ж робиться акцент на жіночності. Сукні такого крою підійдуть як до щоденного образу, так і для особливого вечора. Актуально цією зимою використовувати в своїх образах різноманітні фарби, тому не потрібно собі відмовляти в зайвій яскравості. Також не варто забувати і про класичні кольори – чорний і сірий, а також коричневий і бежевий – чудово виглядають в одязі і допомагають розбавити зайву яскравість. Щодо взуття, дизайнери пропонують відірватися від практичності і обирати його різних кольорів. Головне, слідкуйте, щоб вам було в ньому зручно в будь-яку погоду. Тож створюйте свій образ і будьте завжди на висоті.